Доброго дня, Михайло. Хотів би проконсультуватися на рахунок позбавлення матері батьківських прав. Маю трьох дітей, 12, 11 та 5 років. На даний час дітей виховую сам. Мама покинула дітей і втекла на невідомому напрямку влаштовувати своє особисте життя, забравши всі дитячі документи та банківську картку, на яку перераховують дитячі кошти. Вже 2 роки, як з нею розведені. Хочу матір позбавити батьківських прав. Підкажіть, як правильно мені це зробити, щоб не зашкодити дітям? І куди необхідно звернутися? Адже наша районна служба у справах дітей відмовляється прийняти від мене заяву щодо залишення дітей. Чи можна подати заяву в іншому місці, незалежно від місця проживання дітей? Є обласна служба у справах дітей, і туди треба подавати заяву, якщо не приймає. Але ж, розумієте, тут така справа. Вони не можуть не приймати заяву офіційно. Якщо ви звертаєтесь до них в усній формі, тобто ви приходите і кажете, це одне. Вони кажуть, та не заважай працювати, йди додому, і вона повернеться. Ти поганий чоловік, там, напиши їй смс-ку, що ти її любиш, і вона повернеться. Це відносини між людьми. А якщо ви звертаєтесь офіційно до них, я маю на увазі, якщо ви пишете заяву офіційно, вони не можуть її не прийняти. Буває таке, що не беруть, фізично не беруть цю заяву. Таке буває. Але ж ви можете її надіслати замовним листом. Тобто приходить кур'єр або поштар приходить і віддає. І вони розписуються, що вони її отримали. Ось і все. Якщо ви офіційно до них звернетесь, то вони будуть приймати рішення. Якщо вони не приймають рішення, ви звертаєтеся до обласної служби у справах дітей. І паралельно я вважаю, що треба до прокуратури сходити і написати заяву про бездіяльність такої служби. Я маю на увазі районного рівня.